Доброго дня, шановні колеги! Ви знаходитесь на каналі компанії Макош і мене звати Тимофій. Ось і настав той час, коли починаємо жнивувати і збирати наш урожай. Урожай цього року багатий і разом з тим на полях дуже багато пожнивних решток. Особливо на тих господарствах, які не користувалися рестрегуляторами. Як же ваші пожнивні рештки перетворити з проблеми на цінне джерело елементів живлення під наступний урожай? Багато хто вдається до спалювання стерні, тим самим знищуючи природню родючість ґрунту, а також втрачаючи гумус. Адже від спалювання соломи згорає не тільки елементи живлення, а й сам гумус глибиною до 5 см. Відновити його надзвичайно складно, а від нього залежить дуже багато факторів, таких як вологоутримуюча здатність ґрунту, його структура, набір мікро- та макроелементів, вміст органічної речовини, а також багато іншого. Тому найкращий варіант – це мінералізувати пожнивні рештки. Що таке мінералізація? Мінералізація – це сукупність процесів перетворення органічної речовини у мінеральні солі, воду та вуглекислоту. Тобто солома здатна повернути значну кількість елементів живлення, що суттєво може зменшити ваші витрати на добриво. Наприклад, за кожні 6 тонн соломи зернових колосових культур можна повернути в ґрунт до 30 кг азоту, до 80 кг калію та до 12 кг фосфору, а також сірку, магній та інші мікроелементи. Ви запитаєте, а як я можу дізнатися масу соломи після збирання урожаю? Це дуже просто, адже співвідношення у зернових колосових культур маси соломи до маси зерна йде 1:1. Мінералізація. Мінералізація може бути аеробною та анаеробною. Для нас прийнятна аеробна мінералізація. Вона відбувається за рахунок аеробних мікроорганізмів. Вони потребують кисню, а відтак глибина для них повинна бути 8-10 см. А розмір подрібнених пожнивних решток не більше 3-4 см. Тобто це вже не підходить. Окрім глибини заробки та розміру часточок, на правильну мінералізацію також впливає розподілення оцих пожнивних решток на поверхні поля, а також аерація ґрунту, вологість ґрунту і температура на поверхні ґрунту, яка не повинна перевищувати 22-25 градусів. Але одним з найважливіших аспектів для мінералізації є наявність азоту або його співвідношення до вуглецю. Для різних культур це співвідношення може бути різним. Але зазвичай для мінералізації соломи використовують співвідношення 1:25. Тобто на кожних 25 часток вуглецю необхідна одна частка азоту. Процес розкладання соломи в ґрунті може тривати 2-3 роки, а іноді і більше. А це означає, що поживні елементи будуть для рослин доступні поступово. За різними науковими джерелами, на кожну тонну соломи необхідно 8-10 кг азоту. Але зазвичай його вносять менше – від 20 до 30 кг азоту у діючій речовині. Ну що ж, підсумуємо. Мінералізація відбудеться у будь-якому випадку. Але чи це будуть використані ґрунтові запаси азоту, чи внесені вами азотні добрива, вирішувати вам. З вами була компанія Макош. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та до нових зустрічей!